Доброго дня. Мене звати Євгеній Шваб. Я військовослужбовець. До війська пішов у 22-му році добровольцем. Являюсь запеклим фанатом футбольного клубу «Шахтар». Отримав я поранення в Луганській області в грудні, 20 грудня 22-го року під час обстрілу ворожого танку. І після довготривалого лікування я опинився в Львові. 40 днів реанімації, потім дуже багато операцій переніс. Потім я вже завершив реабілітацію, пройшов всі комісії. Я виявився непридатний до військової служби. І потім в мене виникло таке питання, чим займатися далі. Тобто хочеться бути корисним, не хочеться просто там існувати, хочеться жити далі і допомагати людям. І в мене виникла така ідея спробувати себе в психології. Тобто я на своєму досвіді можу сказати, що це є одним із ключових методів реабілітації військових. Тобто як буде психологічний настрій, так і буде фізичне навантаження. Направити, як би мовити, хлопців та дівчат, можливо, в правильні русло. Я зараз навчаюсь на психолога, і я не думав, що я в своїх майже 30 років буду знову студентом, як би мовити. Але це мені подобається, і на практиці відвідую військових, спілкуюсь. Тобто допомогти зараз я їм не можу, тому що не маю ніякого морального права. У мене немає ще ніякого ні дипломів, ні сертифікатів, нічого. Але оце спілкування – це вже є досвід. Мені це дуже приємно. Сама реабілітація для мене пройшла доволі легко, тому що в мене була мотивація. Я хотів стати на протез, не пропускав жодного заняття, тобто був постійно. А саме тяжче було із цих всього періоду після поранення, це, напевно, перші дні. Тобто я їх тяжко пам'ятаю, але емоції не дуже такі приємні. А якщо з приємних, то так, я в лікарні зустрів свою дівчину. Вона працює в лікарні, в кав'ярні. Я разів 10 на день точно приходив пити каву. І ми розговорились. Після роботи вона залишалась годинами. Зі мною спілкувались просто на різні теми. І мені це допомагало морально. Я приходив з веселим настроєм до себе в палату. Спілкувалися з побратинами. Тобто була ціль, до чого йти. І зараз ми дійшли до того, ми проживаємо разом, у нас є плани на майбутнє. З самого дитинства я вболіваю за футбольний клуб «Шахтар». І після отримання поранення під час виконання бойових завдань в реабілітаційному центрі мені запропонували відвідати матч «Шахтар Львів», де я зробив перший символічний удар в цьому матчі. Після цього мені було запропоновано більш функціональний протез. Зараз я отримав цей протез. Я хочу сказати, що це більш функціональний, це безпека, це швидкість руху. Зараз я пересуваюсь на ньому впевнено, без зусиль. І хочу подякувати футбольному клубу «Шахтар» за прекрасну гру, за шалені емоції та за втілення мрій таких хлопців, як я. У мене є дуже велика підтримка, то я не маю права схибити чи відмовитись від чогось.